Попри те, що Нива, яка поки внизу турнірної таблиці, приймала одного із лідерів чемпіонату, гра у Тернополі пройшла під диктовку господарів. Створювати моменти біля воріт Славутича тернополяни почали вже з перших хвилин матчу, втім для реалізації яких гравцям не вибракувало влучності. Загалом в першому таймі тернополяни змарнували щонайменше три гольові нагоди. В другому таймі Нива й далі контролювала м'яч і більшість ігрового часу провела на половині поля суперників. Славутич грав від захисту і намагався контратакувати. Поодинокі випади в черкащан успіху гостям не принесли. Безрезультатними виявилися атаки і натиск тернополян. Фінальний свисток арбітра зафіксував суху нічию 0-0. Того ж дня у Києві проти місцевої Оболоні 2 здобути перемогу зумів футбольний клуб «Тернопіль». Тернополяни грали від захисту та змогли реалізувати дві контратаки. Підсумок матчу 1-2 на користь тернополян. Наступний тур для тернопільських болівальників носитиме історичний характер. В неділю 26 серпня на центральному стадіоні міста Нива та ФК «Тернопіль» зійдуться у першому місцевому дербі. До цього Нива також зіграє кубковий поєдинок. 22 серпня тернополяни вдома приймуть кіровоградську «Зірку».